Тетяна Гервасіва – бібліотекар за фахом і за покликанням. Більше 10 років працює в Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва. Щаслива, що її професія пов'язана з книгами і читанням, без якого не уявляє свого життя. Із улюбленого твори Джейн Остін. Так, доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії. І ось ви знову, як завжди, не з пустими руками. З добіркою 5 класних літературних новинок, я так розумію, так? Не так, взагалі так. Весняних новинок, що варто прочитати весною. Тому що у нас вона трошки така капризна, не хоче приходити і радувати своїм теплом. Будемо радувати себе теплом з книг, так? Точно, точно, угу. Я з вами погоджуюся, не дивлячись на те, що таке чудове сонечко, але все-таки температура ще бажає бути кращою, вищою, скажімо так. Але я сьогодні принесла такі книжки, які піднімуть нам настрій і зігріють нас, знаєте, своїм правильною ідеєю, своїм посилом гарним. Тому вперед! Вперед. І так, починаємо наш весняний читацький марафон з книжечки для наймолодших. Я завжди пам'ятаю про таких читачів, які ще дуже маленькі, яким читають мами, тата, або ж вони тільки самі починають читати. Так ось я пропоную їхній увазі чудову книжку, подивіться на цю красу, неймовірно, про пригоди баранчика Рассела, який шукає загублений скарб. Шукає баранчик цей загублений скарб, для цього він створює супер-пупер машину. І чи знайде його баранчик, ось читайте в цій книжечці. Особливу увагу звертаю на ілюстрації. Я вам зараз покажу, я вчора роздивлялася. Ви якийсь супер, просто клас. Зауважую, що книжку написав художник-ілюстратор. Це один із найвідоміших дизайнерів. Ось, він спочатку ілюстрував чужі книжки, а потім почав писати свої книжки. Зверніть увагу, що тексту, скажімо так, небагато, так? Досить такий великий шрифт, зручний для прочитання юними читачами. Та й батькам зовсім... ввечері теж дуже зручно буде. І батькам буде зручно. Дуже небагато тексту. Він досить простий, але, знаєте, такий от... цікавенький. Дітям буде цікаво дізнатися про пригоди баранчика і його друга жабенятку Френкі. Але подивіться на ці ілюстрації. Це можна переглядати, скажімо так, безкінечно. Тому рекомендую для читацького задоволення і ще, знаєте, для візуального задоволення. Тут можна безкінечно роздивлятися ці ілюстрації, шукати жабенятку. Я на кожній сторінці шукала жабенятку, його іноді не так просто знайти. Книжка квест, так? Де жабенятка? Я вчора вирішила, що можна і так її, знаєте, використовувати. Розвивати увагу, так, розвивати якусь так зорову пам'ять у дитини. Ось тут жабенятко, тут так, жабенятко. Так. І разом з баранчиком вони шукають скарб, чи його знайдуть, і що це буде за скарб. Ось, будь ласка, знаходьте цю чудову книжечку і читайте її разом вона з малюками. Вона взагалі як? Вона в доступі в інтернеті є, якщо не хочеться там шукати десь в такому варіанті переглянути? Чи краще ви все ж радите? Та ось в такому варіанті. Знаєте, я завжди раджу друкований варіант, тому що читання разом, якщо це буде читання з екрану, це буде зовсім не те. Переглянути ілюстрації, детально роздивитися, поводити пальчиком, так, разом з мамою чи з татом, щось там собі порозглядати, таке задоволення подарує вам тільки друкований варіант. Ось таке видання, чудове, замечательне видавництво Старого Лева Львівське, добре всім відоме, і така чудова книжка. Вона невеличка за обсягом, тут прочитати на один вечір. Вона вже просто ілюстрація, ну от перша обкладинка вже привертає увагу і хочеться її взяти і переглянути, що ж там всередині. Так, я з вами згодна, абсолютно. Ну і задоволення неймовірне. Ось подивіться, раз, яка краса. Клас. Я думаю, дійсно гарна книга для прочитання з дітками. І до того ж, я завжди в дитинстві любила, коли на мама читала, і ми просто сидимо, і вона нам читає, щоб ми заснули, а ми переглядаємо картинки. Тому я думаю, це дуже класно і для батьків, і для діток якось пізнавати світ і бачити його по-іншому, по-новому. Отже, від наймаленьких рухаємось далі, яку наступну книгу. Так, рекомендую для прочитання книжка відомої письменниці американської Сьюзан Гінтон, називається «Аутсайдери». Чому рекомендую саме цю книжку? І чому рекомендую саме зараз? Нагадую всім, що з 1 по 7 квітня у школярів починаються канікули. Ця книжка для підлітків. Чим вона цікава? Вона для підлітків, про підлітків і написана підлітком. Тобто, що може бути щиріше, правдивіше?
ніж ось такий формат. Правильно? Я так думаю. Ну, звертаю увагу, вашу увагу на те, що написана вона була в Америці в 1967 році. Досить давно. Складний для Америки час. Вона про дорослішання. Це справжній роман виховання. І я би сказала, що вона скоріше для хлопчиків. Чому? Тому що йде мова про хлопців, про братів, про друзів, про які живуть в складних соціальних умовах, борються не просто за життя, а іноді за виживання. Тут є і бійки, тут є і боротьба за лідерство, але тут є і дружба, і братня любов, взаємопідтримка. І книга дуже гуманна. Ви знаєте, в ній про різне йдеться, в принципі, але посил, меседж, який вона несе, дуже гуманістичний, вона написана дуже щиро. Дівчина, яка її написала, школярка, американська школярка, все, про що йдеться в цій книзі, про ворожнечу різних хлопчачих банд із різних соціальних прошарків суспільства. Таке, що інколи так, в підлітковому дуже нас цікавить. Ви знаєте, так, її це настільки вразило, вона бачила це в своїй школі, що вона просто почала писати книгу. Вона сіла і написала, їй було 15, вона почала писати цю книжку, в 16 вона її закінчила, і ця книга стала культовою для Америки, для американської молоді. 67-й рік, нагадую, дивіться, скільки років пройшло, а все так же нею читають, зачитуються, і ось зараз маємо змогу читати її українською. Завдяки видавництву Віват, от, будь ласка, аутсайдери. Вона також екранізована, в 82-му, здається, році її екранізував відомий режисер Коппола. Ось, і це був акторський дебют, в головних ролях був дуже юний Том Круз, Патрік Свейзі, добре нам відомі. Так що, але спочатку читаємо. Ми знаємо наш алгоритм дій. Ми спочатку читаємо, а потім можна переглянути екранізацію і порівняти, чи так ми уявляли цих героїв, чи такими ці образи вийшли на екрані. Тому що я спочатку прочитала, а потім почала дивитися екранізацію, і ну, деякі герої мені здалися, що я їх не такими собі уявляла. Ну, але ж це бачення режисера. Думки розбігаються так зі сценаристами, але я думаю, дуже корисно прочитати і українською мовою. Це дуже круто, тому що варто читати і, по-перше, поповнювати словниковий запас. Я думаю, там його чимало можна дізнатися цікавенького, а також просто українською це дуже круто читати, як насправді переклад іде. Я навіть, знаєте, якщо є змога читати і англійською, і потім дивитись українською, дуже цікаво співвідносити, як воно переклад. Тож я думаю, цікава книга для підлітків, щоб просто так не провести даремно канікули. Наступна я рекомендую скоріше дівчаткам, напевно, і тим, які на канікулах, і тим, які ходять на роботу. Мені подобається. Мені подобається обкладинка, чому я звернула на неї увагу, тому що така, знаєте, вона якась містична. І обкладинка, і в цілому от, ось книга, да, щоденник мавки. Одразу йдеться про якусь надзвичайно неземну істоту. Йде паралель із мавкою Лесі Українки. Так ось зразу згадується українська міфологія, щось таке, от народні пісні. Ну, у мене йде такі, знаєте, скажімо, асоціації. Дійсно, тут реальне життя поєднане з міфологією. Чудова українська письменниця Дара Корній. Її неофіційно називають українською Стефані Майєр. Ну, ми всі знаємо, що Стефані Майєр написала відому вампірську трилогію, так? Чи то вже не трилогія, я вже забула, скільки тих сутінок вона написала. Ось. І Дара Корній, вона також любить писати про кохання, вона любить писати про добрі сили, темні сили, але це все на українському ґрунті, скажімо так. Вона використовує українські легенди, український фольклор, яким вона... Це школа робота, мені здається, надзвичайно. Це все вивчити і потім написати, все викласти в книгу. Я з вами погоджуюся, надзвичайно складна робота, але Дара Корній, письменниця, вона наголошує на тому, що з дитинства вона цікавилася всім таким суто етноукраїнським, її цікавлять народні пісні, фольклор, все це відповідає їй внутрішньому якомусь, знаєте, стану письменницькому, а потім все це вона відтворює в своїх книгах. Я дуже раджу читати «Щоденник мавки», тим, хто любить таке етноукраїнське, і тим, хто любить читати про жіночу долю, про жінку, яка втратила
кохання, а потім стає на ноги, добивається всього, чого хотіла, і навіть більше. Тобто про жагу до життя, про те, як відновитися і бути сильною, і досягати своєї мети в житті. Я думаю, для дівчат і жінок таких, ну, дуже корисна книга, і, можливо, якісь відповіді на питання може дати. Мотивуючи, я з вами погоджуюсь. Тож, обираємо щоденник Мавки. Щоденник наступне. Мавки. От я одразу, я побачила цю книгу, я згадала, тому що я хочу переглянути цей фільм, але тепер не знаю, що робити. Є книга, спочатку прочитати все ж, а потім переглянути фільм. Так, Тетяно, нагадуй наш алгоритм. Читаємо, потім дивимося. Потім дивимося. Все-таки раджу спочатку читати, тому що книга, вона дає таке абсолютно неймовірне відчуття, коли ти поринаєш усі деталі, стає все зрозуміло, погодьтеся, так? Книга, вона розкриває все всебічно. Фільм, він може бути трошки іншим, може бути якесь бачення режисерське, і, ну, взагалі він може бути не відповідати за мотивами книги, так? Але ж не значить, що повністю все по книзі. Так. Тому рекомендую читати. І так, Кетрін Стокет «Прислуга». Ну, нашуміла екранізація, і свого часу нашуміла і книга. Чому нашуміла? Тому що мова йде в ній про досить складний, знову ж, про для Америки час. Американська письменниця, вона із штату Місісіпі, це Південні Штати Америки. Ми знаємо, наскільки Південні Штати, вони дещо консервативні вставлені, так, в расових питаннях, ось там у них свої нюанси. Досить так, знаємо довго. І проблему, що є, існує. Так, існують ці проблеми. Можливо, зараз уже американське суспільство якось справляється з цим, а ось на момент, коли мова йдеться про ці книзі про 60-ті роки, це були дуже такі тут 60-ті, тут 60-ті, якось так ось получилося. Отже, з 21-го століття поринаємо і інше, і так зануримось, читаємо, і потім порівнюємо. Ви знаєте, я не перестаю дивуватися, наскільки актуально це і для нас нині зараз. Тому погодьтеся, що для нашого суспільства також потрібно більше якогось терпіння, толерантності. Ну і, власне, тут йдеться про соціальну нерівність, питання чорношкірі жителі і білі, як от вони, як два паралельні світи, які не перетинаються, начебто живуть поряд в одних будинках, виховують одних і тих же дітей, але не перетинаються. І досить складне це питання поставлено, розповідається в цій книжці. Я рекомендую читати, тому що вона про серйозне, але написана дуже легко. Якраз ось... Це дуже важливо, тому що інколи буває навіть і легко написано, дуже важко і не можеш прочитати. Якщо ось про серйозні проблеми писати от десь просто і навіть зрозуміло для читача, я думаю, це дуже цікаво потім, ну, цю книгу от брати до рук і просто її читати, перечитувати. Так, а я, знаєте, погоджуюся з вами і вважаю, що про серйозне написати легко, це дуже треба мати майстерність, письменницьку майстерність. І мені здається, що ось у Кетрін вона є. Вона видала цю книжку в 2009 році. Писала її 5 років, потім 3 роки оббивала пороги видавництв, і 60 літературних агентів їй відмовили, 60. І, здавалось би, можна було опустити руки, так, але вона, як і героїня її книги, дівчина цілеспрямована, вона не, скажімо, не впала у вічі, вона продовжувала пропонувати свій рукопис, він був надрукований, і зараз це світовий бестселер. Потім екранізовано було, і, в принципі, Кетрін продовжує писати, але ось нині дуже рекомендую цю книжку для весняного читання. Обираємо її. І остання у нас книжка, давайте переглянемо її. І остання, ось такий невеличкий, я би сказала, дуже зручний, кишеньковий, не кишеньковий, ну в кишеньку, напевно, до дівчинки сумочний, вона не поміститься. Так. Для наших сумочок можна взяти з собою і читати в будь-яку вільну хвилинку. На маршрутці, якщо є така можливість, там, чи в обідню перерву. І так, Джин Вебстер, «Довгоногий дядечко». Книга відкриття для мене особисто. Зовсім нещодавно мені її порадила для прочитання колега, і це мій весняний маст-рід. Ось, чим цікава вона? Мені вона була написана в 1913 році, але актуальна і для сучасних дівчаток. Про дівчат дуже цікавий епістолярний стиль. Головна героїня пише листи. Пише листи своєму дядечку, якого вона ніколи не бачила, який є її опікуном. Він оплатив її навчання і сказав, що ти будеш мені щомісяця писати листи про своє життя, про своє навчання, все найцікавіше. І ось оці листи саме в цій книжці. Про дівчинку, яка ставить собі також, яка живе цікавим, насиченим
сучасним життям, хоч і більше 100 років тому, але я думаю, що і сучасним дівчатам, і жінкам буде цікаво прочитати цю книжку. Угу. Для весни, для гарного настрою, для сонячного погожого дня, або навпаки, для дощового дня, щоб він став теплим і затишним, рекомендую «Довгоногого дядечка». До того ж, її, я думаю, не важко. Можна я її просто потримаю? Я просто скажу, що вона дуже легенька. Якщо її брати з собою в сумочку або в рюкзак, я думаю, дуже круто. І мені навіть подобається обкладинка. Дійсно, така весняна навіть, я б сказала. Дуже класно. Дякую вам, що завітали, поділилися цією добіркою. Думаю, вона дійсно буде корисна. У мене навіть в думках вже я одну хочу взяти, почитати. Тож, я думаю, ми зараз будемо домовлятися за те, яку ж мені книжку взяти почитати. Я нагадую, Тетяна Гервасєва завітала сьогодні до нас. Маємо п'ятірку весняної літератури, тож обирайте, читайте і проводьте свої вечори, та навіть просто навіть ранки за чашкою кави корисно. Я думаю, з книжкою це дуже класно вдасться.